події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. 300 обранців. Рада планує в четвер закріпити в Конституції курс на ЄС і НАТО. Чи прийде на роботу достатньо депутатів? Українські прориви. В Одесі аварія на водогоні, у Бердянську на колекторі. Яке воно – життя без води? Дах на голову. У Харкові під вагою снігу на людей обвалилася металева конструкція. Хто забув її почистити? Нам і не снилося. Німецьким пенсіонерам хочуть підвищити мінімальні пенсії вдвічі. Скільки тепер платитимуть? Хто не встиг, той запізнився. Документи для участі у виборчих перегонах подавати більше не можна. Опівночі сплив термін. Втім, заяву на реєстрацію вже подали аж 89 потенційних претендентів на головну посаду в країні. Такі дані публікують ЗМІ, проте офіційно зареєстрованих поки 30. Сьогодні ЦВК посвідчення кандидата отримали двоє. Це Роман Безсмертний, колишній представник контактної групи від України в Мінську, та нардеп Віктор Бондар. Нагадаю, реєстрація триватиме до 8 лютого. Передвиборчі перегони, зміни до Конституції та питання нацбезпеки. Нардепи окреслили порядок денний наступного тижня. Вже завтра у будівлі під куполом стартує нова сесія, фоном якої стане президентська кампанія. Отже, з яким настроєм обранці повертаються з відпустки і на що вистачить законодавчого завзяття, з'ясовувала Ксенія Барвіненко. Курс на ЄС та НАТО хвилюють депутатів найбільше цього пленарного тижня. За головний законопроект про зміни до Конституції збираються голосувати вже у четвер. Перед цим традиційні питання з блоку нацбезпеки у вівторок та питання ратифікації у середу. Втім, навряд чи вони зможуть зібрати під куполом більше депутатів, ніж законопроект про зміни до Конституції. Для цього необхідно мінімум 300 голосів. Таку кількість нардепів лише зрідка вдається нарахувати в залі. На моє переконання, один з ключових законопроектів – це внесення змін до Конституції з приводу стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в ЄС і в НАТО. Я звертаюся до усіх фракцій до максимальної мобілізації в цей день. Це принципове питання і це важливе і позиціонування для України. І також наступне питання, яке є, яке ми не довершили попереднього разу, це проект закону про внесення зміни до статті 133 Конституції України щодо перейменування Дніпропетровської області. Підтримати зміни до головного закону України пропонують і в БПП. Там називають голосування основним завданням парламенту. Ключовим завданням для українського парламенту є остаточне ухвалення запропонованих президентом України Петром Порошенком змін до Конституції щодо неухильного курсу на членство в НАТО і ЄС. Це рішення, я впевнений, у четвер матиме підтримку значно більше, ніж 300 українських парламентарів. Ми продемонструємо всьому світу реалізацію цілеспрямованого прагматичного курсу України на набуття повноправного членства України в Євросоюзі та Організації Північно-Атлантичного договору. Сьогодні більше 60% українців підтримують вступ України до Європейського Союзу. Хвилюють депутатів і тарифні питання. Голова «Батьківщини» заявила, суми в платіжках за тепло зросли чи не вдвічі. І в деяких регіонах перевищують навіть розміри пенсій та зарплат. Люди приходять на зустрічі з платіжками, приходять зі своїми виписками по отриманню пенсій, і вони просто питають, як можна робити так, щоб нарахування по платіжкам було більше, ніж сама пенсія у людини, за що їсти, за що жити. У мене в руках зараз платіжки Запоріжжя, де в два рази у людей в платіжках більше вимагають заплатити за тепло, за гарячу воду, за газ. Я хочу сказати, що це є планове винищення української нації. Разом із новою сесією стартував і черговий етап підготовки до президентських та парламентських виборів. Нардепи побоюються фальсифікацій, тож пропонують різні законодавчі рішення. Дуже важливо, після того, коли наші дипломати сказали слово, що серед спостерігачів не може бути росіян, як представників країни-агресора, тут має своє слово в певний спосіб сказати і парламент. І, власне, дуже важливо, щоб силові структури, які так чи інакше зобов'язані жорстко розслідувати будь-які спроби порушення виборчого законодавства, діяли аполітично і без подвійних стандартів. Передвиборча турбулентність не повинна дестабілізувати державу.
Парламент і коаліція також повинні зосередитися на чесності і прозорості виборів президента. Підкуп, фальсифікація чи адмінресурс більше ніколи не повинні визначати результат виборів. Це наше з вами завдання. Маємо підтримати міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Він вкотре закликає парламент ухвалити законопроект щодо посилення відповідальності за порушення виборчого законодавства. Затягувати цим більше не можна. Крім того, депутати планують нарешті розглянути законопроекти про перейменування Дніпропетровської області. Один – президентський, пропонує назву Дніпровська. Інший – депутатський, щодо перейменування на Січеславську область. Ксенія Бервіненко, Володимир Самченко, Вадим Свирідонов. Подробиці телеканал «Інтер». Поки одні обранці розмірковують, що ж саме потрібно людям, інші з людьми спілкуються. Не в стінах комфортного кабінету, а просто на вулиці. Скільки не вистачає пенсіонерам для бодай нормального життя та що має зробити влада, про це говорив засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. З мешканцями невеличкого містечка Київської області розмову чули і наші кореспонденти. Без палких виступів з боку політика та без протестних акцій з боку людей. У такий спосіб говорили сьогодні про пенсії та рівень життя українців. Військові пенсіонери з усієї області приїхали на зустріч із засновником опозиційної платформи «За життя» Юрієм Бойко. Розпочали діалог з прохання – увічнити пам'ять загиблих військових, про яких держава чомусь забула. Одні з перших, прийнявши присягу на вірність народу України. Хорошо, я забираю, ми поможемо. Ще вопрос, Юрій Анатолійович. Да. Далі мова йшла про перерахунок пенсій та різницю в правах між теперішніми та колишніми військовослужбовцями. Живуть вони, немов, у різні часи. Чинні у 2019-му з новими зарплатами, а колишні начебто залишились у 92-му році, коли набув чинності перший закон про пенсії військовим. Я підполковник. Уволився в 2005 році. У мене пенсія зараз 4900. Рядова, зараз звільняється. Имеет такую же выставку, как у меня, она получает 8-9 тысяч. Только по Житомирской области около 20 исков в суде прошло от военных пенсионеров, и они приняли, суд принял решение им насчитать. А правительство не виповняє. До речі, завдяки опозиційним політикам через суди таки домоглись перерахунку пенсій. Однак такий спосіб боротьби за власні гроші обирає не кожен. Більшість чекає нових законів та рішень від влади. І це логічно, каже Бойко, адже це прямі обов'язки політиків. С УЗИНА два года назад началась работа по восстановлению справедливости по пенсиям военным пенсионерам. Перерасчета не было с 2012 года. Что произошло? Правительство постановления не издало, а был издан приказ министра обороны об увеличении денежного содержания действующим военным. И получили бюрократическую зацепку, чтобы не повышать и не перерасчитывать пенсии военным пенсионерам. І два роки назад, коли мені розказали об этом в УЗИНЕ, началась робота. Тобто, замість того, аби повернути людям зароблене, урядовці вирішили зекономити. Саме тому поділили процес індексації виплат на три етапи. На першому торік люди отримали лише половину від того, що їм належить. Припустимо, замість 4000 – лише дві. Куди поділась інша половина суми, варто здогадуватись. Але схожа економія, згідно з наказом, буде діяти і наступні два роки. Не врахували навіть те, що економічна ситуація сьогодні і 10 років тому відрізняється. Прожитковий росте, а індексації немає. Получше через 5 років ми опять будемо фіксуємо прожиточного мінімуму на 1 января 2018 року. Засновник опозиційної платформи «За життя» погодився, що копійки, які гарантує держава, не порівнянні з рівнем витрат. Але без роботи, зокрема, самих пенсіонерів не було б навіть цього. Та й в парламенті провести соціальні законопроекти вкрай складно. Був навіть у мене скандал з ним, коли было ясно, что действительно одни мы там выступали за вас. Если бы не было публичных акций с вашей стороны, вот он бы так бы еще и заглох. Ничего бы они не сделали. Мы же хотели перекрывать трассы. До того ж, є питання і щодо надбавок, які люди теж мали б отримати. Та поки що про це лише мріють. 103-я постанова Кабінету міністрів. Убрали всі надбавки. Тобто, зрівняли. І далі ось цю, як би так, відсебячину якусь, взагалі непонятно. Два моменти залишилися нерішеними. Перше, має бути новий закон по пенсійному забезпеченню військовослужащих, который бы исключал возможность манипуляции со стороны правительства и автоматически при увеличении зарплаты действующим военным должен происходить перерасчет. Мы сейчас проследим за внесением нового законопроекта по пенсиям для военных пенсионеров.
Не менш важливим є питання щодо врегулювання ціни на газ. Адже наразі це найбільша частина витрат громадян. Для нас пріоритетом є законопроект 94.03 по зменшенню цін на газ. Я вже декілька разів нагадав, яким чином ми плануємо це зробити. Це газ власного видобутку, це газ імпортний. Зробити єдину ціну, розрахункову. Вона сьогодні не повинна бути більше, ніж 4900 гривень з урахуванням закупівлі імпортованого газу і собівартості нашого. Це теж має бути вирішено, каже Юрій Бойко. Тож вже завтра ці питання, як пріоритетні, політик планує винести на обговорення в парламенті. Юлія Жешко, Андрій Ярковий, подробиці, телеканал «Інтер». А тим часом в Німеччині вирішили підвищити пенсії людям, що працювали все життя на низькооплачуваній роботі, одразу вдвічі більше, ніж зараз. Отже, так звана базова пенсія в країні складатиме майже 1000 євро. Яка вона? Пенсійна реформа по-німецьки, знаєте, Тетяна Логунова. За цифрами, які називає міністр праці Хубертус Хайль, наразі стежать мільйони німецьких пенсіонерів, які пропрацювали щонайменше 35 років, отримували мінімальну зарплату і тепер живуть на мінімальну пенсію. Зараз їм нараховують 517 євро на місяць. Міністр пропонує збільшити цю суму майже вдвічі, щоб вийшло 964 євро на місяць. Підняття на 10 чи 20 євро нічого не дасть. Потрібне суттєве підвищення. Я хочу, щоб пенсія, яку отримують люди, які працювали, була вищою за базове соціальне забезпечення. Відповідний законопроект міністр готується представити вже восени. На базову пенсію можуть претендувати 4 мільйони німецьких пенсіонерів. Більшість з них – жінки. Підвищити їм виплати міністр пропонує через 2 роки. Експерти вже підрахували, така ініціатива коштуватиме німецькому бюджету кілька мільярдів євро на рік. Пропозицію вже підтримали німецькі профспілки, мовляв, це вияв поваги. Пропозиція міністра – гарний крок. Це вияв поваги до людей, які працювали, і боротьба з бідністю в старості. А от партнери міністра СДК по коаліції – християнські демократи – не в захваті. Вони теж за базову пенсію, але диференційовану, залежно від статків того чи іншого пенсіонера. Тож сторонам доведеться шукати компроміс. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Бердянськ знову без води. Там чергова аварія на колекторі. Вона сталася майже одразу після того, як ліквідували наслідки попередньої, через яку люди потерпали більше тижня. Цього разу постраждали майже 7 тисяч жителів. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. До Бердянська Володимир приїхав на кілька днів. Щойно з вокзалу, відразу за водою. Взяв білізни, щоб туалетик досмивати. Дай Бог, щоб вона появилася опять не на 2 дні, а хоч які-то там моменти можуть. Водою у кранах бердянці тішилися неповних 2 дні. Напередодні на каналізаційному колекторі сталася нова аварія. Цього разу залізобетонна труба обвалилася за кілька сотень метрів від попереднього місця. Поруч багатоповерхівки та приватний сектор. І знову комунальники намагаються докопатися до місця підземного повалля. Ми їх бачимо вже більше 6 на даний день. І паралельно займатися вже ремонтними роботами по капітальній заміні всього колектора. Ми бачимо, що там, де бетонні колектора, відбуваються ці розрушення. Приблизну вартість аварійних робіт вже підрахували – близько 20 мільйонів гривень. Саме стільки коштуватиме заміна майже кілометра труби. Ремонт триває уже тиждень. Допомагають військові, МНС та київські колеги. Останні за допомогою мобільної насосної станції відкачують стоки. Нас поселили в гостиницю нормальну. Тільки нема коли відпочивати, цілодобово працюємо. У лабораторному центрі постійно контролюють епідеміологічну ситуацію. Кажуть, поки що захворювань на гострі кишкові інфекції не побільшало. За минулий тиждень було зареєстровано на 4 випадки менше гострих кишкових інфекцій, аніж за попередні. Але ми не знаємо, як буде розвиватись у подальшому епідемічна ситуація. А поки комунальники ремонтують, люди знову запасаються водою. На всякий випадок будемо тримати до найкращих часів, тому що надежда умирає останній, але краще пусть буде запас, так як ми намучилися ці 5 днів. Аварійні роботи на місці нового провалу триватимуть щонайменше до завтра, після чого воду знову спробують подати у квартири. Івана Іліна, Сергій Бордюжий, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область.
Аварія на водогоні сталася і в Одесі. Прорвало трубу діаметром більше півметра. Через це близько 100 будинків залишилися без води. Вулиця, де стався підземний прорив, перетворилася на річку. Машини просто пливуть, вода сягає тротуарів. Ремонтні бригади обстежили місце аварії. Кажуть, масштаби зможуть оцінити тільки після того, як дістануться до місця пориву. 4 обстріли, 2 з них із забороненою зброєю. Провокації бойовиків на Донбасі тривають. Противник планує диверсії та намагається знайти слабкі місця в нашій обороні. Упевнені українські армійці, з ними поспілкувався Ігор Леванок. Перевіряють як нашу бдітельність. От. Бувають вилазки роблять. Донеччина – передова в районі Світлодарської дуги. Українські солдати розповідають, ворог раз у раз намагається промацати лінію розмежування. Тож тільки почне сутеніти, наші чекають непроханих гостей. Я стояв на посту, виходить. Теплак дивився, то бачу якісь непонятні білі цятки. Ну, тепло, типу. Побачу, що така ситуація, доложили. І почали їх там трохи ганяти, щоб подивитися, що за біда. Поганяли, а окажеться, то вони троє. А це вже район Авдіївки. Армійці стверджують, тут тенденція схожа. Бойовики лізуть здебільшого затемно. Двигаються по 2-3 чоловіка, тобто небольшими групами. Переміщаються теж в основному вночі. Яка мета таких вилазок з боку окупантів? Наші військові кажуть, це може бути як розвідка українських позицій, так і різні диверсії. Наприклад, мінування території. Відкриваємо вогонь, проганяємо їх. Так, бо так в основному вся війна і відбувається поки. А ще нерідко найманці шукають шпарини на лінії розмежування, аби налагодити там трафік контрабанди. Про цю проблему говорить керівництво ООС. З тимчасово непідконтрольної території до України прямують потоки підакцизних товарів, алкоголю та цигарок. Ми маємо інформацію чудову, і всі ви знаєте про те, що виготовленням контрафактних і сигарет, і алкоголю займаються так звані фейкові правоохоронні органи терористичних угруповань ЛНР, ДНР, і купляти в них сигарети – це є фактично фінансування терористів. На жаль, проблема контрабанди існує і не без допомоги деяких українських силовиків. Днями органи військової прокуратури затримали на хабарі співробітника СБУ та військовослужбовця однієї з частин. Механізм переправлення через лінію розмежування пішки. Утім, прокурор переконує, з боку військовослужбовців потурання контрабанді радше виняток. Десь якогось дурачка знайдуть, який сидить там кілька місяців в окопі, і от втягують в такі схеми. Частіше сприяють контрабандистам правоохоронці. Зустрічають, проважають, майже займаються транспортуванням і так далі. Ну, ви зрозумієте. Всі ми з вами чудово розуміємо, що концентрація спецслужб і правоохоронних органів на квадратний метр в районі проведення операції об'єднаних сил є, напевно, найбільшою в державі. І здійснити будь-який злочин без відома, особливо матеріального характеру, десь економічного характеру злочин, здійснити без відома правоохоронних органів – це неможливо. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Обвал у Харкові. В гаражному кооперативі не витримав ваги мокрого снігу дах. 170 метрів металевої опори склалися за лічені секунди. Постраждали 2 чоловіків. Подробиці розкаже Світлана Шакера. Зранку робочі розбирають завали, розрізають великі шматки металевих конструкцій. Уламки понівеченого металу, шиферу і мокрого снігу вивозить екскаватор. Цей чоловік каже, шиферний дах між гаражами обвалився просто на його очах. Дохожу 300 метрів, слышу шум, сильний шум і тріс. Гух, і впало. Думаю, що ж таке случилося у нас у гаражі. Дохожу, господи, упало все. Думаю, це ж хорошо, мені спасло 2 хвилини. Уламки даху зачепили 2 чоловіків, які саме ставили машини в гаражі. Вони отримали нетяжкі забої і вже вдома. Автівки досі під завалами. Власник однієї вже звернувся до поліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 275 Кримінального кодексу України порушення правил експлуатації споріт. Було звернення від одного з постраждалих. Він висловив намір подавати до суду на те, щоб були відшкодовані збитки, які він поніс. Голова гаражного кооперативу розповідає, дах на металевій основі між гаражами звели 36 років тому. І запевняє, він завалився через опади. На покрівлі лежав товстий шар мокрого снігу, прибрати який було неможливо. Представте собі,
що таке 65 сантиметров мокрого снігу. Це ужас, ужас. 36 років цьому, цій конструкції, ніколи не було нічого. Все було нормально, не прогибалось нічого. От ця конструкція за 5 хвилин рухнула. На 5 хвилин. Робочі розбиратимуть завали щонайменше 2 дні. У кооперативі пообіцяли, що виплатять компенсації за понівечені авто. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків». Кір добрався до ув'язнених. На Лук'янівське СІЗО обрушилася епідемія. Наразі, за словами самих працівників слідчого ізолятору, на кір захворіли 16 осіб. Усі арештанти – чоловіки. За словами адвокатів, через загрозу масових захворювань в окремих корпусах СІЗО оголосили карантин. За офіційними даними МОЗу, тільки за січень на кір захворіли понад 15 тисяч українців, більше половини – діти. Найвищі показники захворюваності в західних областях та столиці. У МОЗі закликають вчасно вакцинувати дітей та навіть вирішили провести, цитую, спецоперацію для підвищення охоплення імунізацією. Імунологи застерігають МОЗ не вживати подібних заходів, мовляв, це тільки збільшить масштаби захворюваності, однак в міністерстві з цим не згодні і додають, епідемію кору оголошувати не будуть, мовляв, в Україні достатньо вакцин від хвороби. Міністерство охорони здоров'я фактично заблокувало роботу Одеського медуніверситету. З такими звинуваченнями виступило керівництво закладу, мовляв, київські чиновники не узгоджують фінансування вузу. І все через конфлікт з одеситами. Подробиці у нашому сюжеті. Конфлікт між Одеським медуніверситетом та МОЗом тягнеться з літа минулого року. Тоді Уляна Супрун звільнила ректора Валерія Запорожана та намагалася призначити керівником свою людину. Але суди це заборонили. Наразі протистояння триває. Щоправда, тепер міністерство ніяк не узгоджує бюджет на поточний рік. Отже, фінансова діяльність вишу заблокована. У нас багатотисячний колектив, більше 3 тисяч співробітників і більше 11 тисяч студентів. Студенты, соответственно, сейчас не получают стипендию, сотрудники лишены зарплаты. До того ж, без кошторису університет не може сплачувати комунальні послуги. Тому існує загроза знеструмлення приміщень за борги. А в такому випадку навчальний процес буде зірвано. Більше того, ми єдиний вуз в країні, національний медицинський університет, на балансі якого знаходяться клініки університету. І фінансування вони теж не отримують. В цьому випадку, ви розумієте, сотні, якщо не тисячі хворих і їх життя будуть знаходитися під загрозою. У ректораті кажуть, МОЗ жодним чином не аргументує свою позицію. Тим часом зростає тривога серед студентів та викладачів. Вони не отримали зарплату за січень. Ми хочемо стабільності, ми хочемо, щоб ця атмосфера полугодична, розборок взрослих людей не впливала на учебний процес. Чим провинилися лаборанти, няні, сестри, для яких ці копійки є єдиним засобом для існування? Тому, звичайно, це неможливо таке бути. У січні студенти ОНМЕДу вже їздили до Києва протестувати, коли дізналися, що уряд має намір реорганізувати їхній університет. Тепер протестні настрої уже серед викладачів. Ми готові, як профсоюзна організація, вийти на безстрокову забастовку і требувати, щоб МОЗ все-таки якось нормально реагував на життєдіяльність нашого університету. У виші зазначають, що неузгоджуючи кошторис закладу, профільне міністерство і, зокрема, його керівник Уляна Супрун порушують законодавство України. Тому одесити вже звернулися до суду, шукатимуть правди там. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці телеканал «Інтер Одеса». НАЗК відправило до суду одразу 13 протоколів щодо очільника ФФО Андрія Павелка. В документах йдеться про корупційні правопорушення голови бюджетного комітету. Подробиці неодноразово розповідали про корупційні схеми чиновника, в чому звинувачують Павелка. Про це далі в матеріалі. Він очільник бюджетного комітету, народний депутат і за сумісництвом голова Федерації футболу України. Справжнім посадовим магнатом Андрієм Павелком зацікавилися в НАЗК ще торік. Спочатку в нардепа знайшли 11 порушень в деклараціях, а тепер ще й звинувачують в незаконному вступі до складу директорів компанії UEFA Events. Згідно з українським законодавством, Павелко не має права керувати бізнесом. Успішний чоловік, він не винуватий того, що він депутат.
І за результатами перевірки виявляється справді винен, адже агентство зацікавило і 12 випадків конфлікту інтересів. В статусі очільника бюджетного комітету Павелко надавав кошти із державної скарбниці на спорудження футбольних майданчиків зі штучним покриттям. Гроші надходили на рахунок створеного Павелком заводу ФФУ Продакшн. Тільки минулого року з бюджету виділили 640 мільйонів гривень. Цього року ще на 100 більше. Устаткування для побудованого заводу купували за кордоном в Європі. Однак через офшорну компанію в Еміратах. Через участь посередника ціна на техніку зросла на 20%. Я успішний бізнесмен до парламенту. Зараз я займаюся парламентською діяльністю. Саме парламентська діяльність зацікавила НАЗК найбільше. За інформацією агентства, повноваження голови бюджетного комітету напряму вплинули на виділення Павелком коштів на завод, створений Павелком. Слухати відразу 13 справ голови ФФУ будуть в Печерському райсуді столиці. А згідно з рішенням Солом'янського суду, НАБУ отримало доступ і до банківської таємниці Павелка та його особистих рахунків. Оксана Григорієва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Хочеш розлучитися? Доведи, що тебе примушували вступити в шлюб. У Кримінальному кодексі України з'явився новий злочин – примус до шлюбу. Покарання аж до ув'язнення, більше розкаже наша Галина Якушко. Новий злочин – примус до шлюбу з'явився близько місяця тому після вступу в дію закону про домашнє насильство. Тепер подружні стосунки можна розірвати, якщо вдасться довести, що підпис в РАГСі був поставлений під примусом. В соцмережах вже бурхливо обговорюють нововведення, мужчини радіють, пишуть свободу українським чоловікам та шкодують, чому такі поправки не прийняли раніше. Юристи запевняються через те, що одружуватися на собі зазвичай примушують жінки. Це може бути шантаж. Скажімо, якщо вагітністю шантажують. А якщо ти на мені не одружишся, то дитину ти не побачиш. Або можуть примушувати батьки, які говорять, що от ви мали статевий зв'язок, значить будьте ласкаві, тепер розписуйтеся, тому що у нас так не прийнято. Та не спішіть бігти в поліцію. Наберіться мужності. Для розлучення знадобляться докази, скрини листування з погрозами, записи з диктофону, покази свідків чи навіть відео. Бо тільки тоді примус можна довести. Центральний РАГ з міста Києва. В народі – Бермудський трикутник. Чи то через форму будівлі, чи через щось інше. З самого ранку тут черга. Одружитися сьогодні планують 15 пар молодят. Андрій прийшов підтримати друга, який одружується. Каже, сам під вінець не піде ні за що. А пробували дівчата вас примусити? Ні. Ніхто не прагнув? Ніхто не прагнув. Ну як можна примусити до шлюбу? Тобто приходить дівчина і говорить, я вас примушую, я вас запрошую, все, йдемо зі мною в ЗАГС. Я кажу, я вагітна. Прекрасно. Будемо виховувати, значить, дитину, ну, примусити, я сам до цього повинен дойти. Марина з Олександром ще зустрічаються. Дівчина зізнається, знає, як затягнути хлопця до РАГСу. Примусити? Ні, я думаю, це неможливо. А чому? А якщо під загрозою втрати життя? Ти як собі уявляєш, це наскільки має бути? Не знаю, там знаєш, як в фільмах буває, пішли. Так я думала собі, кажи чесно. Звісно. Дівчина запевняє, примушувати до шлюбу не збирається, мовляв, все має бути за згодою сторін. Обоюдне согласие, причому не тому, що так потрібно, і тому, що так хочуть родичі, тому що це норма, а просто це має бути бажання таке дуже чесне, відверте і обох. Юристи кажуть, правками до законодавства скористаються ті, хто і так планує розлучитися, аби в такий спосіб дошкулити колишньому. Розлучення – це буде привід для того, щоб остаточно помститися людині, з якою стосунки не склалися. І от тоді будуть згадувати, що він чи вона її примушували, що там, виявляється, було психологічне домашнє насильство або економічне. Правники додають, це не всі нововведення до законодавства. Насиллям тепер вважають і постійне вимагання грошей в чоловіка, і вимога до жінки не працювати, а лише доглядати за дітьми та чоловіком. Що ж стосується примусу до шлюбу, то за нього тепер можна сісти за грати на 2 роки. Галина Якушко, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер. У Києві відбувся з'їзд політичної партії «Наш край». Політсила вирішила не висувати свого кандидата на президентських виборах, а от до тих, хто балотується, поставили вимоги. Більше в нашому матеріалі.
довести до завершення реформу децентралізації, дати чітку відповідь на питання про війну та мир, презентувати плани з розвитку економічного потенціалу України і вести перегони із взаємоповагою та відданістю демократичним принципам. Такі вимоги до кандидатів у президенти ухвалила партія «Наш край» на черговому з'їзді. Ми висовуємо цілий ряд вимог до кандидатів у президенти. В першу чергу, це не бумажні, а справжні реформи, в тому числі реформа з децентралізації, з внесенням змін до Конституції щодо територіального устрою в Україні. Це відповідь на питання війни і миру, це питання, зв'язані з економічною політикою. Кандидат повинен представити чіткий план економічного розвитку України. Головна вимога до майбутнього президента – проводити реформи, які працюватимуть на людей, а не на олігархів. Свого кандидата у політсилі вирішили не висувати. На жаль, в нашій країні президентська кампанія перетворилася на справжній цирк олігархів. Це справжня фальсифікація з боку олігархічних сил за боротьбу за президентське крісло. Партія «Наш край» прийняла рішення на 20-му з'їзді не приймати участі в цьому цирку. Нам потрібні реальні реформи в Україні. Як відомо, партія «Наш край» увійшла у трійку лідерів за кількістю обраних депутатів на виборах в об'єднані територіальні громади, починаючи з 2015 року. Нині ж головна мета – проходження до Верховної Ради восени. Саме на парламентських виборах у партії обіцяють сконцентрувати свою боротьбу. Підвищити зарплати соцпрацівникам по всій Україні вимагають у парламентському комітеті з питань соцполітики. Про це заявив нардеп Сергій Каплін. Наразі люди, які працюють з сиротами, афганцями, чорнобильцями та дітьми війни, отримують близько 4000 гривень на місяць. Хоча, на думку Капліна, соцпрацівники – це посередники між владою та народом. Тож їхня зарплата має бути набагато більшою. Я вимагаю сьогодні підняти заробітну плату цим людям. Це перше. І я готовий не підписувати будь-які документи на рівні комітету з питань соцполітики, не пускати в комітет жодні законодавчі ініціативи уряду до тих пір, поки цим жінкам, підкреслюю, вже поважного віку, їх 250 тисяч чоловік на всю країну, не підвищать заробітну плату. Я вважаю, що ми повинні сьогодні почати дискусію щодо запровадження мінімальної заробітної плати на рівні 10 тисяч гривень. Терпець рвався. На Закарпатті водії вийшли пікетувати службу автомобільних доріг області. Траси в регіоні настільки розбиті, що машини просто розвалюються на ходу. Через це доводиться навіть скасовувати автобусні рейси. Стан доріг перевірила наша Мар'яна Мартин. Поїздка трасою Мукачеве-Рогатин – справжній екстрим випробування. Адже квест – об'їдяму. Під силу не всім. Іван Бабинець виїхав до Мукачева у справах, а доїхав до автомайстерні. Дізки вже криві. Руняти їх. Все дороги. Все проблема в дорогах. Нема доріг у нас. Майстер шиномонтажу на Іршавщині каже, немає часу навіть на обід. Вночі спокою нема. Ну, колеса пробивають люди. Дуже жалуються всі. 30 кілометрів від Мукачева до сільця ми змогли подолати більш як за годину. Вкрита ямами і дорога вздовж села Кам'янське, а її ремонтували кілька місяців тому. На узбіччі часто трапляються автомобільні ковпаки. І не дивно, адже подекуди розмір ям вражає. На так званих залузьких серпантинах яма на ямі. В одної з них на самісінькому повороті поміщається навіть 17-дюймове колесо. Через погані дороги перевізники не в змозі забезпечити частину напрямків. Якщо раніше з Ужгорода до Рахова автобуси вирушали кожні 30 хвилин, то нині доводиться чекати 3 години. Ніхто з водіїв їхати не хоче. Ужасна дорога. Диски, колеса, все. Із запізненням по 2 години. Не вперше водії Закарпаття пікетують і обласну службу автодоріг. Кілька десятків людей вимагають пояснити причини бездоріжжя. Ми все розуміємо, бачимо, але ми отримувач коштів. Ми не вибивачі коштів. Десятками років нічого не було. Було тільки одне слово – збереження, збереження, збереження існуючої мережі.
Настільки мережа вже зношена від систематичного недофінансування. Минулого року Закарпаття отримало найменшу дотацію в країні. Змогли зробити 82 кілометри доріг. Яка перспектива цьогоріч – невідомо. Кажуть, з протягнутою рукою звертаються у всі інстанції. А водії ж дивуються, на що витрачають чималі суми, зібрані з податку на пальне. Цю машину я купив в салоні, дав за неї 24 тисячі євро. Поки я їх заробив, я з'їв 4 відра піску. Поруху на стройці, бо я в ті гроші заробив. 6 гривень беруть із літра бензину або солярки на дорогу. То є космічні гроші. Космічні. Результат видите самі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. До 7 зросла кількість жертв унаслідок пожежі в Москві. Минулої ночі горів житловий будинок у центрі міста. Займання сталося на 5-му поверсі історичної будівлі. Вигоріло понад 1000 квадратних метрів житла. Частково впала покрівля, вогонь гасило до ранку. Серед загиблих один неповнолітній. Ще двоє осіб у лікарні. За попередніми даними, до трагедії могло призвести несправне електрообладнання. 42 мешканців будинку евакуювали. Начали дверь выламывать пожарные. Вот. Дверь я открыл, сказал, что все нормально, никого в квартире нет. Они пошли дальше выламывать. Ну и все, сейчас квартира полностью там прогорела. Подалі від Брекзитом до розлучення Британії з ЄС ще майже 2 місяці, проте економіка країни вже потерпає від збитків. Міжнародні компанії масово тікають з Лондона разом зі своїми інвестиціями. Якими наслідками це загрожує, розбиралася Світлана Чернецька. Вижити після Брекзиту сіра та депресивна Британія. Такою її бачать автори нової комп'ютерної гри не сьогодні. Розробники відеоігор з жахом очікують дня виходу з ЄС. Для мене це було своєрідною терапією. Люди виходять на марші, пишуть своїм депутатам, міністрам. А що мені залишилося робити? Звичайно, відеогру. Понад 100 IT-компаній підписали петицію до уряду із закликом залишитися у Євросоюзі. IT-шники бояться зростання вартості виробництва і необхідності переїжджати в дешевші країни. Тим паче, що третина працівників індустрії відеоігор – європейці. Раніше я міг наймати найкращих фахівців з усієї Європи. Міг привозити їх сюди працювати у своїх командах. Але більше не зможу цього робити. І це не лише через візи чи дозволи на роботу, адже тепер європейці відчуваються себе тут непроханими гостями. Брекзит вже б'є по економіці країни. До розлучення Британії та ЄС менше 2 місяців, а досі не зрозуміло, яким воно буде. Тож, аби не ризикувати мільярдами, великий бізнес перестраховується. Приміром, одна з найбільших автокомпаній світу – Нісан – передумала щодо виробництва позашляховика нового покоління в Англії. Натомість його збиратимуть в Японії. Це вкрай погана новина, адже це один із наших найуспішніших заводів, і ми чекали на 700 нових робочих місць. Це жахлива звістка для автоіндустрії, для Англії та усіх нас. У очікуванні Брекзиту інвестиції в автомобільну промисловість впали майже на 50%, а виробництво машин зменшилось на 9%. Це 1,5 мільйона авто. А якщо Британія вийде з ЄС без угоди, експорт взагалі опиниться під загрозою, попереджають у товаристві автовиробників. Подорожчає виробництво автомобілів, відповідно, покупцям доведеться платити більше. Це вплине на попит, на прибутковість і, звичайно, що на робочі місця. Десятки світових банків вже сидять на валізах, адже якщо Брекзит закриє доступ до європейського ринку, залишатися в Лондоні не буде жодного сенсу. Про можливий переїзд вже заявили JP Morgan, HSBC та Deutsche Bank. А це означатиме величезні втрати надходжень до держбюджету. Що ближче дата Брекзиту, то більше нервують британські підприємці. Останні 45 років країна безперешкодно торгувала з Європою. А що буде далі, досі невідомо. До перемовин щодо торгівлі Лондон та Брюссель ще навіть не приступали. Адже досі не можуть домовитися щодо умов розлучення. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Час настав сьогодні збіг тиждень, який Європа надала Ніколасу Мадуру на оголошення виборів у Венесуелі. Держави ЄС одна за одною почали визнавати тимчасовим президентом його опонента Хуана Гуайдо. Хоча є й країни, які робити цього поки що не збираються. Чому, розкаже Олена Абрамович.
Німеччина, Франція, Великобританія, Іспанія, Австрія, Швеція. Одна за одною Францію понеділок країни Євросоюзу стали оголошувати про визнання Хуана Гуайдо тимчасовим президентом Венесуели. Ангела Меркель зазначила це на прес-конференції. Еммануель Макрон написав у Твіттері. Імена Гуайдо та Мадуро лунають з уст чи не кожного європейського лідера. Сьогодні 4 лютого, і це означає, що минуло 8 днів, відколи Іспанія разом з іншими європейськими партнерами закликали режим Мадуро оголосити вільні, демократичні і прозорі вибори. Режимом Мадуро не було зроблено жодних кроків у цьому напрямку. Уряд Іспанії оголошує, що офіційно визнає президента Венесуельської асамблеї Гуайдо Маркеса як тимчасового президента Венесуели. Ніколас Мадуро тим часом в інтерв'ю з іспанським журналістом заявив, Гуайдо є президентом лише у західних медіа. Реально ж країною править чинний президент, і залишати цю посаду він не збирається, щоб не казали на Заході. Ми не приймаємо ультиматуму ні від кого. Це так само, якби я сказав ЄС, ми даємо вам 7 днів на визнання Каталонії. Інакше будемо вживати заходи. Жодна міжнародна політика не може ґрунтуватися на ультиматумах. Так було в епоху імперій та колоній. У разі потреби він і армію готовий застосувати, заявив Мадуро. Проте венесуельські військові потроху стають на бік опозиції. Днями про підтримку Гуайдо заявив генерал військово-повітряних сил країни. Ситуація може перерости у війну, побоюються західні політики. І через це єдності у питанні, чи визнавати Гуайдо в Євросоюзі, немає. Зробити це спромігся поки що лише Європарламент. Європарламент – перша євроінституція, яка це зробила. І ми просимо держав-членів зробити те саме якомога швидше, щоб переконатися, що у нас є сильна, спільна європейська позиція. Та попри такі заклики, Європейська Рада так і не домоглася згоди усіх країн на визнання Гуайдо. Категорично проти виступили італійці і заветували декларацію від Верховного представника ЄС Федеріки Могеріні, яка мала вийти у понеділок. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Свою думку щодо розв'язання венесуельської кризи висловив і Дональд Трамп. І вона вельми радикальна. Втім, як і решта його ідей, які американський президент висловив в останньому інтерв'ю на телебаченні, головні тези чув Дмитро Анопченко. У недільному інтерв'ю Дональда Трампа каналу CBS пролунало чимало сенсацій, які здивували і Америку, і світ. Президент був максимально відвертим, говорив, що хоче забрати американських солдатів, звідки тільки може. Втім, розмова була не тільки про це. Щодо Венесуели, президент сказав, не виключає, що відправить туди американських солдатів. Звичайно, це можливо, це один із варіантів. При цьому з Мадуро Трамп зустрічатися відмовився, навіть для того, щоб умовити його мирно піти. І ось як пояснив причини. Він просив про зустріч, але я відмовився, тому що ми далеко зайшли в цьому процесі. Там є молодий, енергійний чоловік, і я вирішив, що не буду зустрічатися, адже в Венесуелі скоїлося стільки жахливих речей. Це була найбагатша країна в тій частині світу, а зараз ми бачимо зубожіння, страждання і злочинність. За неофіційною інформацією з Білого Дому, президент і дійсно зараз схиляється до військового втручання. Втім, начебто поставив Пентагону нереальне поки що завдання – провести миттєву успішну операцію для того, щоб американці не застрягли у Венесуелі. Трамп зараз робить все, аби американські солдати повернулися додому. Наприклад, в цьому інтерв'ю ще раз підтвердив, налаштований повністю вивести американський контингент з Афганістану. Я залишу там тільки розвідку. До речі, справжню розвідку. Налаштований Трамп і забрати військових з Сирії, заспокоївши американців, мовляв, коли що, зможемо їх швидко повернути. Знаєте, що ми зробимо? Ми повернемося, якщо доведеться. У нас є дуже швидкі літаки, а також дуже хороші вантажні літаки. Ми можемо повернутися дуже швидко. Таким чином, значну військову присутність Трамп поки що хоче зберегти тільки в Іраку, як він сказав, щоб звідти стежити за Іраном, і в Південній Кореї, де є близько 40 тисяч осіб. За словами американського президента, це теж дорого, але наразі необхідно. Хоча у переговорах з Кімом він очікує прориву. Існує дуже хороший шанс, що ми досягнемо домовленості. Я думаю, він теж уже втомився від нинішньої ситуації. При цьому друга зустріч з Кімом вже призначена. А місце і час саміту Трамп обіцяв оголосити у своєму зверненні до Конгресу ввечері у вівторок. Під час промови, для якої теж, напевно, приберіг безліч гучних меседжів. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Чому в Австралії оголосили евакуацію, де з'явиться розумна стіна та як отримати сонячну енергію без сонця? Про це та інше в нашому огляді. На північному сході Австралії триває масштабна евакуація. Там понад тиждень не вщухають зливи. Рівень води у морі піднявся на 2 метри. Підтопило перші поверхи будинків. Тисячі жителів міста Таунсвіл у Квінсленді залишилися без світла. Там не працюють школи та державні установи. Перекриті деякі траси. У 2 районах оголосили надзвичайний стан. Ізраїль почав будувати розумну стіну на кордоні із сектором Гази. Завдовжки новий бар'єр буде 65 кілометрів, а заввишки – близько 6 метрів. Він виготовлений із оцинкованої сталі вагою майже 20 тисяч тонн. Розумна стіна стане завершальною частиною комплексу, до якого належать підземні загородження і тришаровий морський бар'єр. Вона має запобігти проникненню терористів із палестинських територій. Нині сектор Гази відокремлений від Ізраїлю парканом із колючим дротом і сторожевими вежами. Польські інженери представили розробку, що може акумулювати сонячну енергію навіть за відсутності сонця. Як матеріал для панелей використали перовскіт. Цей матеріал містить фоточутливі елементи, здатні акумулювати сонячну енергію за будь-якої погоди. За словами розробників, будинок, вкритий такими панелями, може повністю забезпечити себе електрикою. Це вже підтвердили випробування на одному з японських готелів. Отже, тепер польський стартап розпочинає масове виробництво. Вже до кінця року з конвейера має зійти 40 тисяч квадратних метрів перовскітної плівки. Монету у вигляді української писанки випустили в Канаді. Вона стане вже 4-ю писанкою в колекції канадського монетного двору. На реверсі монети – кольорові візерунки, а на аверсі – профіль королеви Єлизавети ІІ. Монета викорбана із щирого срібла та має номінал 20 канадських доларів. А продаватимуть її більше як у 6 дорожче – за 130. Політали з вітерцем. У іспанській Жероні відбулися змагання з акробатики в аеротрубі. Чемпіонат пройшов уже в 6-й і зібрав поціновувачів спорту майбутнього з усього світу. За словами організаторів, цьогоріч на захід приїхали найсильніші команди. Але досвід не головне. Набагато важливіший – креатив і впевненість у своїх силах. Приміром, категорії фристайл, що поєднує елементи гімнастики, фігурного катання і танців, перемогла 14-річна дівчинка. Каже, це завжди було її мрією. Китай готується зустріти Новий рік за східним календарем. Точної дати він не має, час святкування враховують за місячним календарем. Цьогоріч свято припало на 5 лютого. У Піднебесній Новий рік символізує настання весни, щастя і багатства, тому готуються до нього особливо ретельно. Прибирають у домівці, прикрашають оселі та міста. Відзначають свято 15 днів феєричними фестивалями, традиційними танцями і частуваннями. А ще у ці дні китайські родини обов'язково збираються у повному складі. Роблять подарунки і загадують бажання. Більше новин, як завжди, на нашому сайті podrobnosti.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.